Лілія Кондратська, місто Тернопіль, Тернопільський національний економічний університет. Я є доктор економіки. Моя мрія – це на нашому факультеті відкрити таку лабораторію по туризму. Що бачу в цій лабораторії? Хочу відтворити практичну сторону у аудиторії, коли студент вже зможе закінчити бакалаврську роботу, щоб він був готовий до тих реалій, які чекають його за межами вищого навчального закладу, що є в реальності в нашому житті. Сердечне поздравлення з Чернігова. То є дуже шанса для нас кобіт. Мене звуть Наталя Черевко. Я представляю приватну мовну школу у місті Чернігові. Наша школа мріє допомагати, бути корисною, допомагати людям зрозуміти, що there are no boundaries, like we are living in a shrinking world. Ми закликаємо всіх вас мріяти, закликаємо всіх вас творити. Live, love, learn, dream big, and you will succeed. Мене звати Юлія Винокур. Я генеральний директор регіональної телекомпанії TV4, це місто Тернопіль, Західна Україна. Я хочу започаткувати процес, який би допомагав не лише нашим там телекомпаніям, але і іншим бізнесам. Адже телебачення в собі вміщує все. Це і програми, і про туризм, і про здоров'я, і про красу, і про науку, про все, що сьогодні ми говоримо в нашій спільній польсько-українській програмі «Брідж». Доброго дня, мене звати Олександра Тимощук, я приїхала з Києва. На сьогоднішній день маю спільний бізнес з чоловіком, це невеликий магазин, де ми займаємось торгівлею товарів для рибальства та туризму, а також працюю в медійній агенції, займаючись різними видами медіадіяльності. І мрія також створити свій власний бізнес. І цей проєкт дозволить мені, я відчуваю, тому що тут дуже чудові жінки зібрались, знайти цю ідею для власного бізнесу. Доброго дня, мене звати Оксана Боярчук, я є з Тернополя, Західної України. Я за спеціальністю є лікар-педіатр, а також працюю в Тернопільському державному медичному університеті деканом медичного факультету. І в мене є дві мрії. Перша мрія як лікаря-педіатра – я хочу реалізувати покращення діагностики рідких захворювань у дітей. І також як науковець в даному проєкті я також хочу реалізувати певні наукові проєкти, для цього залучити польських партнерів, можливо, партнерів із інших країн для організації і для отримання грошей від європейських грантів, щоб дійсно українська наука була на достойному рівні. І, звичайно, це потребує певних затрат, і саме з польськими партнерами ми плануємо реалізувати певні наукові проекти. Hello, my name is Karina Petrosyan. I'm from Kyiv, Ukraine. I'm general manager and founder of international logistics company. And my dream is to sell and buy companies. I like to meet the different people, to build a relationship with them, to hear their story and to get inspiration to go further. Доброго дня. Звати мене Олена Дейнека. Я виконую кілька функцій в цьому житті. Передусім, я підприємець, бізнес-тренер і я колишній викладач університету. І моя мрія – знайти однодумців в Польщі, таких же самих підприємців, котрі розвивають людей навколо себе, розвивають підприємців, жінок, зокрема, студентів, людей, котрі мають таланти. Я думаю, що в нас є про що поговорити, в нас є можливості для обміну досвідом, тим більше, що в кожного з нас є свої переваги, є певні цінності, які можуть бути цікаві один одному. Дякую. Мене звуть Вікторія Неренко, я представляю проєкт «Зелений птах».
від цього проєкту eBridge я очікую новий досвід, нові знайомства, які допоможуть мені реалізувати свій проєкт або розвинутися і співпрацювати з Україною і з Польщею. Мене звати Маріанна Єлейко, я з Києва. Я є фотографом. Так само я придумала свій бренд аксесуарів для таких навушників дизайнерських. І я хочу зрозуміти і налагодити контакти з польською стороною в плані, можливо, розвитку аксесуарів для жінок, для ділових жінок. Катерина Сухоцька, єстам зі Львова, працюю в сфері гандльової вже понад 10 лет. Як пані бізнесова мам свій інтернет-склеп. Також працюю координатором двох фондів харитативних. Хочу, щоб те мости, e-bridge між кобітами Польщі і кобітами України були такі моцні, щоб ми могли в Україні теж мати кобіт предприємчих, зробити теж таку амбасаду предприємчих кобіт. І нові ідеї бізнесу, нові інвестиції, нова співпраця дженерич в Україні. Дякую дуже. Я Галина Головецька з Тернополя. Маю ресторацію, ресторан. І приїхала на цей проєкт з такою мрією і метою. Маю надію, що Україна позбудеться тої війни, агресії і буде вільною країною, європейською. Мене звати Тетяна Долішна, я живу в Києві. Я є головним редактором журналу «Для мам», який ми розповсюджуємо в пологових будинках України. Ось, крім того, я є головою громадської організації «Жінки в Україні», тому хотілося б створити таку школу для жінок, які хотіли б займатися підприємництвом, надавати їм якусь таку інформацію корисну, розвивати, показувати, наприклад, тих успішних підприємств, успішних жінок не тільки в Україні, от, наприклад, можна і в Польщі. Мене звати Таїсія Остролуцька, я підприємець із Києва. В мене є своя компанія, яка займається випуском косметичного бренду для того, щоб робити жінок красивими і щасливими. А також я є редактором журналу «Практика естетичної медицини». Моя мрія – організувати освітній центр, освітню організацію для жінок, які працюють у сфері естетичної медицини. І щоб вони змогли отримати досвід європейських колег з естетичної медицини. Мене звати Світлана Фурда. Я приїхала з міста Івано-Франківська. Працюю в українсько-канадському бізнес-центрі, а також в мережі сприяння конкурентноспроможності та інноваційності. Моя мрія, щоб весь світ мав змогу отримати найкращі знання, найкращі лікарні, найкращі можливості для того, щоб бути щасливим. Я Абрамова Альона з міста Біла Церква Київської області. Вже 11 років я маю свою рекламну фірму і займаюся також соціальним підприємництвом. Моя соціальна ініціатива – це промисловий туризм в Білій Церкві. І моя мета, щоб промисловий туризм був не тільки в Білій Церкві, але і, можливо, по всьому світу. Мене звуть Наталія Германюк. Я представляю компанію Полтавську, яка має свій регіональний відділ в місті Києві. Моя мрія – мир у всьому світі. Мир та співпраця всіх, співпраця людей, співпраця різних народів, різних культур, розуміння кожної культури і повага. Мене звати Савчук Єлизавета, я є заступником голови Асоціації ділових жінок Вінниччини. Моя мрія – то розвивати наш край і розвивати в цілому нашу Україну. І маю надію, що найближчим часом Україна дійсно стане сильною державою, де ми зможемо гарно розвиватися і відчувати себе справжніми громадянами. My name is Olga Щербакова. I'm from Lugansk and 1.5 years working at Odessa Film Studio. And my dreams, I want peace in our country, in planet. I want that children can have
their childhood, because we cannot to give them childhood later. That's why I wanna make and making now good movies for children, because I wanna to give them emotional warm and hugs. That's all. Мене звати Іванна Романська. Я приїхала з України, з міста Тернополя. Ми займаємось туризмом. У нас сімейна фірма. Фірма називається Read Tour. Найбільша мрія – це показати Україну світові і світ привезти в Україну. Тому що надзвичайно гарна країна, надзвичайно талановиті люди. Є дуже-дуже-дуже багато цікавих місць і різнопланових. У нас є святині, у нас є костели, у нас є собори, у нас є природа, у нас є Карпати, річки, у нас є печери, яскині. Мене звати Іра, прізвище Семенина. Я живу в місті Тернополі, в Західній Україні. Моя мрія в житті дуже велика, щоб наше місто Тернопіль було розвинуте. Розвинуте в плані не лише інтелектуальному, новітньому, новітніх технологій, а також, щоб наше місто Тернопіль можна було відвідати туристам. Я Альона Шкільна, сама я родом із Тернополя, Україна. По образованию я педагог. Последние 12 лет мы с мужем в предпринимательстве, которое тоже направлено на обучение. Наша мечта с мужем – как можно больше людей привлечь к тем проектам, которые могут дать возможность им развить свой потенциал и свои таланты, которые зарождены в каждом человеке изначально. Яка моя мрія на даний момент? Це вона заключається в тому, щоб чим більше людям на Україні дати можливість побачити світ і реалізувати свої мрії. Моє ім'я Анастасія Бугуцька, я з Тернополя, представляю Тернопільський медичний університет. Моя мрія є бути успішною жінкою, хорошою мамою і коханою дружиною. Також хочу бачити Україну процвітаючою і дружньою країною, як з Польщею, так і з іншими багатьма країнами. Program eBridge to jest program, który ma połączyć Ukrainę i Polskę, a przede wszystkim kobiety ukraińskie i polskie. Jako że 25 lat łączę te dwa kraje i jestem kobietą, dlatego się przyłączyłam do tego programu i całym sercem kibicuję, żeby on się rozwijał. Uważam, że pierwszy krok już zrobiony. Nasze piękne, pierwsze kobiety przyjechały do Polski i zapoznały się z tym, co można osiągnąć. Zobaczyły Europę, dzisiaj Europę kobiet, ponieważ w Europie kobiety już swoje prawa wywalczyły. Przed Ukrainą jeszcze wiele, ale Ukrainki są na tyle silne i na tyle chcą, że z naszą pomocą bardzo szybko można osiągnąć niesamowite rezultaty. I moim marzeniem jest, by jak najszybciej Ukraina przestała w ogóle być postrzegana jako kraj pozaeuropejski, ponieważ od zawsze należy do Europy i kulturowo, i duchowo. I chciałabym, żeby to nasza inicjatywa była największą i najbardziej skuteczną, ponieważ tyle, ile fantastycznych osób się przyłożyło do tego programu, to one właśnie zasługują też na to, żeby dalej rozwijać nasze stosunki polsko-ukraińskie. A moja osobista mrija, бути щасливою та дарувати щастя людям, які поруч, надихати, бути корисною в першу чергу. Мабуть, так. Дякую.